Джозеф Реджіард Кіплінг. Звідки в кита таке горло? За давніх-прадавніх часів, любі мої дітки, жив собі в морі кит. Їв той кит самісіньку рибу, в'юнів та окунів, губанів та мерланів, судаків та гірчаків, морену та скорпену, і навіть справжніх слизьких-преслизьких вугрів. Отак поїв він своєю величезною пащою всю-всю рибу в морі, он як. Тільки й зосталася на ціле море одна-однесенька рибка, маленька та дуже-дуже хитра рибка. Вона все плавала біля правого китового вуха, тож він і не міг її схопити. От якось кит підвівся на своєму хвості і сказав: «Їсти хочу!» А маленька хитра рибка спитала тоненьким хитрим голоском: «Вельми шановний ките, а чи куштував ти колись людину?» «Ні», – відповів кит. «А чи смачна вона?» «Смачна, смачнюща», – сказала маленька хитра рибка. «От тільки колюча трохи». «То роздобуть мені кілька штук», – попросив кит і змахнув хвостом. Аж цілу бурю на морі збив. «Вистачить тобі й однієї», – відповіла хитра рибка. «Як попливеш далі, то під 50 градусом північної широти та 40 градусом західної довготи, запам'ятай ці слова, вони чарівні, ти знайдеш людину, що сидить на плоті просто серед моря. На ній сині полотняні штани, пара шлейок, не забувайте про шлейки, любі мої дітки, а в руках складений ніж. То моряк із загиблого корабля, вельми обачний та розумний, не забувай про це». Отож і поплив кит до 50 градуса північної широти і 40 градуса західної довготи. Плив, плив щодуху і знайшов там просто серед моря на плоті самотнього моряка з загиблого корабля в синіх полотняних штанях і з парою шлейок. Не забувайте, любі мої дітки, про шлейки. Зі складеним ножем у руках. Моряк сидів та полоскав собі ноги в воді. Йому матуся дозволила це робити, а інакше він ані за що не робив би такого, адже то був вельми обачний та розумний моряк. Тоді кит роззявив свою пащу. Все ширше, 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 мало не до самісінького хвоста. І ковтнув моряка з загиблого корабля разом з плотом, на якому той сидів, і з синіми полотняними штаньми, і з шлейками, не забувайте про шлейки, і навіть зі складеним ножем. Усе це він сховав до свого теплого, темного, глибокого черева, прицмокнув і аж тричі обернувся на своїм хвості. Та тільки-но моряк, вельми обачний та розумний, опинився в теплому, темному, глибокому китовому череві, як одразу взявся скакати й стрибати, крутитися й вертітися, тупати й гупати, перевертатися й перекидатися, повзати й ковзати, танцювати й гарцювати, тицяти й хвицяти, співати й горлати, ще й сумно зітхати. Аж нарешті вдарив такого матроського танця, що кита аж занудила. Ви не забули ще, любі мої дітки, про шлейки? Тоді кит мовив до хитрої рибки: «Страшенно бридка ця людина, мене аж гикавка від неї. Що мені тепер робити?» «Скажи, хай вилазить назад», – відповіла хитра рибка. Кит гукнув у власне черево до моряка з загиблого корабля: «Вилазь і пливи собі куди хочеш, у мене від тебе гикавка». «Ба ні», –
– відказав моряк. «Не на того ти натрапив. Одвези мене до рідного берега, до білих скель Альбіону. Тоді й побалакаємо». І він почав ще завзятіше витанцьовувати в черві. «Одвези його краще додому», – сказала китові хитра рибка. «Я ж говорила тобі, що цей моряк – вельми обачна та розумна людина». Отак і поплив кит. Плив-плив, і плавцями, і хвостом працював. Так швидко, як тільки міг через гикавку. Аж нарешті він побачив рідний берег моряка з білими скелями Альбіону, висунув голову на суходіл, роззявив пащу, все ширше, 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 і промовив. «Увага! Пересадка на Вінчестер, Ешвелот, Нашуа, Кіні та інші станції по дорозі на Фічборо!» Тільки-но він сказав «Фіч», як моряк вискочив у нього з пащі. Та не встиг кит повернутися в море, як моряк, вельми обачний та розумний, узяв свого складеного ножа, порізав плід на дрібненькі дощечки, зробив із них грати, скрутив їх як слід шлейками. Ось чому, любі мої дітки, вам не слід було забувати про шлейки. А потім він міцно-міцно втиснув грати в китову горлянку. Там вони й застрягли. І промовив такі слова. Ви, мабуть, ніколи не чули їх, то я вам перекажу. «Щоб ти нікого більш не їв, тобі я грати вгородив». Адже моряк той був шотландець, а шотландці – люд хитромудрий. Він ступив на берег та й подався додому, до своєї матусі, що дозволяла йому полоскати ноги в воді. А згодом одружився і жив собі щасливо. Кит теж жив щасливо. От тільки відтоді, як у нього застрягли в горлянці грати, ані виплюнеш їх, ні ковтнеш, він не міг їсти геть нічого, крім маленьких, малесеньких рибинок. От чому кити донині не їдять ні дорослих людей, ані хлопчиків та дівчаток. А маленька хитра рибка втекла і сховалася під самим екватором. Вона все боялася, що кит на неї розгнівається. А складеного ножа моряк забрав із собою. І сині полотняні штани теж, адже він вийшов у них на берег. От тільки шлейки зосталися в китовій горлянці, адже ними було скручено грати. Тут касті кінець. Як у вікнах каюти, де ніч устав від зелених патьоків води, як по хвилях, мов дзига, стриба пароплав, як на кухні служник у казан упав, скрині їздять туди й сюди, як хлопчика зранку ніхто не вмива, як у мами з безсоння тріщить голова, всі покотом долі лежать. Ти тоді зрозумієш ці грізні слова. 40 заходу, півночі 50.